У Дніпрі на незалежній платформі «Сцена» презентували проєкт під назвою «Жіночі історії в переселенні Дніпро». Проєкт розповідатиме три різні історії жінок, які переселилися в Дніпро і Кам'янське після початку озброєного конфлікту на Сході і окупацію Криму. Проєкт втілиться у фільм, в якому авторка покаже повсякденне життя героїнь переселенок. Камера фільмуватиме дії від першої особи, і обличчя героїнь ми не побачимо. Результатом стане аудіовізуальний виставка з історіями жінок. Її представлять восени. В перспективі автори сподіваються на створення нового документального фільму, учасниками якого стануть жінки та чоловіки не тільки з Дніпра. Для мене ціль проєкту – показати життя переселенців, щоб місцеві жителі, наприклад, які часто мог слышати, що там є переселенці, але ніколи їх не бачив, не сталкивався, мог, можливо, прочувствовать на себе, каково это быть переселенцем. В идеале, конечно, если у зрителя после выставки возникнет какое-то родство с этой историей.